Вітаю. В прямому ефірі новини 51-го. 4 вересня у жовтневому суді пройшло судове засідання щодо аварії, яка сталася 11 жовтня 2017 року на вулиці Космічній. Тоді вантажний автомобіль МАЗ збив 3 пішоходів. В результаті аварії загинула дівчина. 2 інших отримали травми. На засіданні побували наші журналісти. Аварія сталася 11 жовтня 2017 року на вулиці Космічній. Водій на вантажівці збив 3 пішоходів на переході. Тоді 20-річна Катерина Гасенко загинула на місці. Травми внаслідок аварії отримали хлопець загиблий Роман Ільїн, а також Аліна Мала. 4 вересня на засідання прийшла потерпіла в аварії дівчина та батьки загиблої. Ми знаходимося на стадії допиту потерпілих. Слово надають батькові загиблої Катерини Гасенко Олександру Гасенку. На засіданні чоловік прийшов разом із дружиною. Я очікую від суду дій, які були б спрямовані на те, щоб тяжкість покарання робила учасників дорожнього процесу більш відповідальними, щоб люди боялися відповідальності і не вбивали звичайних пішоходів на тротуарах. Моя донька стояла на тротуарі. Позовні вимоги Олександра та дружини складають 1 мільйон гривень на кожного та відшкодування майбутнього санаторного лікування в розмірі 130 тисяч гривень йому та дружині. Захисник звинуваченого в ДТП Василя Сташкевича Володимир Шпак каже, що підсудний визнає свою провину. Я вважаю позовні вимоги завищені, тому що якщо б в нас не було якісь неадекватна пропозиція, то один потерпілий вже погодився на пропозицію, йому вже перерахували кошти. З самого початку мій підзахисний визнає вину. По даній справі, якщо підтвердиться, що машина була не зовсім справна, вирок може бути таким, що пов'язаний з умовним покаранням, тобто не з реальним позбавленням волі, а з умовним. Тому що, я ж кажу, включаючи... З умовним на який термін? На умовне покарання можливе до 5 років. Потерпіла Аліна Мала каже, що хоче скорішого завершення суду. Я отримала 2-ту групу інвалідності. Мені виписали довічне лікування. Суд триває вже 8 місяців. Я вважаю, що це довго, тому що кожен раз це згадувати і переживати дуже складно морально. Бачити цю людину. Мені дуже шкода батьків, я їм дуже співчуваю. Я гучно це чувствую. Потерпіла завдана моральна шкода. Для визначення компенсації за завдану моральну шкоду ми звернулися до фахівця, тому отримали такий висновок. Я прошу долучити його до матеріалу. Наступне судове засідання відбудеться 25 вересня об 11 годині. Тетяна Загора, Олександр Шалдибін, новини 51-го. До інших новин. Дніпровський електротранспорт повідомляє, 5 та 6 вересня з 20:30 призупиняється рух трамваїв по вулиці Леваневського. У зв'язку з цим трамваї за номером 5 рухатимуться за зміненим маршрутом – від транспортного університету до площі Старомостової. Тимчасові зміни пов'язані з ремонтом трамвайної колії на вулиці Леваневського – від вулиці Шухевича до вулиці Камчатської. Комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» просить вибачення за незручності. До вашої уваги курс валют. Наступний випуск за 25 хвилин. Побачимось.